Календарна зима уже за місяць, тож українці, які ще не встигли запастися дровами, роблять це зараз. Люди бояться залишитися без тепла через російські атаки по енергетиці. І водночас хочуть зекономити, бо обігріватися дровами для багатьох вигідніше, ніж газом. Чи є ажіотаж на деревину? Про це репортаж із Волині. Віктор чекає, доки лісівники завантажать деревину на трактор. Чоловік третій рік поспіль купує дрова у Ковальському лісгоспі. Замовив 6 кубометрів. Цього вистачить на половину зими. Щоб зекономити, селянин бере нерубані дрова. Беру колодами по 2 метри дрова, привожу додому. Розрізаю їх на маленькі колодочки, тоді рубаю, зложень, палимо так. Газ дорожає, ну, дровами дешевше. Хто його знає, що далі буде? Вже краще запастись дровами, то більш впевнений будемо, що не позамерзаємо. Щоб покупець міг довести, що деревина придбана легально, лісгосп видає документи з даними замовника. Одну з колод маркують. Зупиняють його, чи поліція, чи наші лісівники. Дивиться саме перше. Документи є? Є. Бірка є? Є. Якщо щось одного немає, вже не заправимо. Нещодавно українські лісівники запустили державний інтернет-ресурс «Дрова є». Можна дізнатися наявність палива по лісгоспах та вибрати вид деревини. Дуже багато людей хочуть твердопаливні дров, але може бути, що сьогодні є тверда порода дров, завтра її немає. Але постійно дрова є для населення, постійно, тільки вже залежить від породи. Є вільха сьогодні, завтра береза, там сосна є, постійно практично. Лише жителі Волинської області цього року купили 250 000 кубічних метрів дров. Якісну деревину лісівники готують для промисловості, тому на паливо йде не весь ліс. Заготовляється деревина, пошкоджена короїдами, пошкоджена вітровалами, в цьому році от були вітровали. Деревина, яка втратила свою якість від старості. І ця вся деревина йде на дрова непромислові, дрова паливні для населення. Основна маса заготовляється ділової деревини, яка продається споживачам через аукціони, ну і частково відправляється для потреб Збройних сил. В одному з цехів лісгоспу колоди розпилюють і рубають на дрова. Ціна за кубічний метр за останній рік не зросла і залежить від виду деревини. Від 1500 гривень за сосну і до 2500 за граб та дуб. Попит є, але без ажіотажу. Торік великі партії йшли на Миколаївщину. Цьогоріч лише для населення регіону та потреб військових. Починаючи з облаштування оборонних споруд, яких, ну, всім зрозуміло, що потрібна деревина, так і забезпечення дровами. Так як зараз у нас це, ну, дуже актуально, так як більшість підрозділів знаходиться в лісових масивах, ми якби зобов'язані, так як багато і буржуйок, і місць, де потрібно їх опалювати. Зараз один із вагонів готують на Донеччину. Вагон поїде на Слов'янськ, замовляли пиломатеріали для потреб Збройних сил. Також періодично відправляємо згідно замовлень і лісоматеріали круглі. Для українських військових деревину заготовляють безоплатно. Роман Ковальчук, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».